Потому на тій же Нижній Горовій загорівся і гараж. Його власник почув гучний звук вибуху і помітив, як загорілися шини, що були поряд із будівлею. Пожежу вчасно ліквідували надзвичайники першої рятувальної частини. Вогонь не поширився на сусідній житловий будинок, утім знищив вікно і стіни приміщення, а також пошкодив автомобільну гуму. Оперативники причиною пожежі називають підпал.